Зеленський втратив чи передбав? Ну, тільки не чіпаємо вже тему реклами серіалу. Ні, так, про рекламу насправді можна спробувати аналогії, що після перших мінських домовленостей виробництв, скажімо так, продукти фабрики Рошен в московських супермаркетах також нікуди не ділися, їх там було багато і залишається до сих пір. Тому я не виключаю, що звичайно жарт, але в якійсь мірі це також можна, знаєте, дивитися як поміж пальцями. А по цілі, ну, насправді, сам Зеленський, якраз сам Зеленський, він так якраз нічого не добився, тому що він їхав з якими трьома ключовими меседжами. Він хотів, по суті, переписати мінські домовленості. Так, він перше, що хотів зробити, це винести питання кордону до виборів. Так, друге, це досить суттєво порізати амністію, відповідно, там поставляти кучу критеріїв. І третє, це безпосередньо розбавити, так, розчинити якось цей особливий статус, щоб він вже не був таким особливим. А якраз в цьому плані жодних поступок з боку Росії не було. Більш того, Зеленський все це розповідав, а потім поставив підпис під комуніке, де там в першому абзаці сказано конкретно, що всі страни, учасники виявляють повну прихильність імплементації мінських домовленостей. Ось і все. Тому якраз, як на мене, для нього, скоріше, це було невдало, і він, по його обличчю це було видно. Так, він був такий трохи розгублений, розочарований. Він, напевно, думав, що буде якийсь бліскріг, так, що він, можливо, якимось чином розсмішить Путіна, там, відійде в довіру, там, той піде на поставки. Але для України це однозначно, каже Тарас, це краще, ніж нічого, тому що це є можливість для діалогу. Ключовий позитив – це, що всі учасники проанонсували наступну зустріч, і це вже плюс. Ну, а також ось ці точкові гуманітарні аспекти.